а обіцяли добудувати до кінця 2012 року. У Житомирі можуть з'явитися нові довгобуди – літня естрада «Ракушка» та музей природи. Минулого року на реконструкцію літнього театру «Ракушка» з державного бюджету виділили близько 6 мільйонів гривень. Роботи розпочалися в серпні, до кінця року планували завершити. Так житомирська ракушка виглядала до реконструкції. Ось світлини зроблені у листопаді 2012-го. Ремонтні роботи у самому розпалі, хоча вже за місяць літній театр має виглядати ось так. Травень 2013-го. Будівництво вже запізнилося на півроку, а зроблено менше половини запланованого. Замовник виконував роботи, але, на жаль, за виконаний обсяг робіт кошти не поступали на його рахунок. Тобто за роботи він не отримував свої кошти. І мова йде про те, що просто вони не проплачувались. Була затримка. Затримка в казначейській службі була близько 3-4 місяців. З 6 мільйонів гривень, виділених із державного бюджету, у минулому році було освоєно близько 2,5. Решта у кінці 2012-го повернулася в столицю. З січня у Києві забули про житомирську ракушку. Наразі вона реконструйована на 40%. Сьогоднішній день на кошти державного бюджету ми не розраховуємо. Розраховуємо на власні ресурси, на кошти з міського бюджету. В цьому році, я сказала, виділено близько 800 тисяч. Наша завдача – їх освоїти. Такими темпами літній театр відкриють лише за декілька років. Ніяк не можуть добудувати і музей природи. Його теж планували завершити до 31 грудня 2012 року, витративши на це майже 14 мільйонів гривень. Проте в обласному департаменті містобудування повідомили, що до кінця минулого року встигли вкласти в будівництво лише 3 мільйони гривень. Кошти, які були передбачені минулому році по бюджетному кодексу, вони забираються назад в державний бюджет і вже по-новому вони перерозподіляються. Будівництво стоїть, бо від початку року не отримали з Києва ні копійки. Я теж хотів би, щоб було ритмічне виділення коштів і його б зробити. І можна було б його зробити. Навіть якби з 1 січня пішли гроші, то вже б стояла коробка здання повністю. Красійчук каже, що до кінця цього року музей не закінчить, навіть якщо гроші незабаром прийдуть.